Як швидко плине час, і я знову Едуард вихідного дня. Що напророчили синоптики на суботу і неділю? Давайте вивчати разом. Субота у Дніпрі характеру мінливого. Вранці що середнє між ясно і не дуже, а вдень хмарно аж до наступного ранку. Температура повітря в суботу плюс 8 зранку, плюс 12 удень і 7 увечері. В неділю 12 квітня від 7 до 13 градусів тепла протягом дня. Драйву додає холодний північний вітер із поривами до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск високий, а вологість низька. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку води торгівельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Заздрити марганчанам і нікопольчанам нема чого. І субота, і неділя не в доброму гуморі. Хмарно, іноді з проясненнями, температура повітря коливається в межах плюс 7, плюс 13. Вітер то з півночі, то з заходу, з поривами до 12 метрів. Атмосферний тиск надто високий. Кривий Ріг і жовті води вас порадувати особливо нема чим. Сонце намагається пробитися крізь хмари, і ця боротьба триватиме усі вихідні. Повітря в день прогріється до плюс 14 градусів, а вранці та ввечері не вище за 7 із плюсом. Опадів не обіцяють, атмосферний тиск некомфортний. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград, що субота, що неділя, як і під копірку, хмарно і з проясненнями. Високий атмосферний тиск і температура повітря не вище за 14 градусів. Ранкова та вечірня температура від 6 до 8. Щоправда, у 1939 році в наших краях було мінус 2. Але кого це гріє? Ну що, погодний асортимент у нас одноманітний, зате святковий на різні смаки – і для вірян, і для атеїстів. Про 12 квітня нагадати? Добре, Всесвітній день авіації та космонавтики. В 1961 році Юрій Гагарін на космічному кораблі «Схід» першим у світі облетів нашу планету по орбіті. А у православних – вербна неділя і рівно тиждень до Великодня. З вами був Едуард Вихідного дня. Не сумуйте, не хворійте і до зустрічі! Наш кавовий партнер – мережа ЗС «Скай». Для ваших авто – якісне пальне від провідних європейських виробників, а для вас – справжня швейцарська кава «Мувенпік». З кожної філіжанки, що ви купуєте в мережі АЗС «Скай», 1 гривня спрямовується на допомогу підопічним благодійного фонду «Кіддо». Добро робити легко разом зі «Скай».